Ми сподівалися, що Друга світова залишиться останньою світовою війною в історії. А нині знову війна. Триває російська збройна агресія проти України. Це вітчизняна війна, визвольна за свою землю. І піднімається наш народ на захист своєї батьківщини. Ветерани Другої світової, учасники АТО, діди і їхні онуки та правнуки, яким випало теж воювати, згадують про бої, про життя на війні. І всі вони хочуть одного – миру. Про це програма «Моє життя» у суботу 21:00 і неділю о 7:30.